Ваша дитина пропустила уроки, отримала найвищий бал за знання і має взяти з собою спортивну форму наступного дня. Такі смс-повідомлення отримують батьки учнів 7-го ліцею. Цю розсилку тут називають електронним щоденником. Шкільну послугу в навчальному закладі започаткували 4 роки тому. Скільки повідомлень про учнівське життя своїх нащадків одержать батьки, залежить від сумлінності дітей. Педагоги кажуть, електронне спілкування значно покращило поведінку ліцеїстів. До того ж, завдяки родинному контролю, більшість з них підвищила і власні рейтинги. Покращилися відвідування навчальних занять, якщо раніше діти могли деякі дозволити собі, ну, раз в семестр, то зараз такого вже немає. І плюс ця послуга дозволяє нам і дітям унеможливити ведення подвійного щоденника. Тому що зараз наші діти настільки розумні, що в них є один щоденник для батьків і один щоденник для вчителів, куди вони хороші оціночки ставлять для батьків, а погані – в свій інший щоденник. Сергій Козико в 7-му ліцеї викладає інформатику. Йому з самого початку і довірили відповідальну роботу по розсилці смс-ок. Вчитель зізнається, аби винахідливі учні не фільтрували повідомлення на батьківських телефонах, застосували цілу схему. Можна смс дати окремо на якийсь номер, можна розіслати смс всім батькам одного класу, можна розіслати смс всім батькам школи, ну, якась загальна інформація. Тут потрібно заповнити деякі речі, хто відправник, ну і в даному випадку ми набрали номер вашого телефону. Так, ну, що тут написати? Напишу «перевірка». Появі електронного контролера батьки зраділи. Принаймні, в цьому запевнили педагогів школи. Для більшості учнів їхній смс-щоденник також не став катастрофічною новацією. Лише зрідка школярі висловлюють невдоволення послугою, зізнається педагог-організатор. Якщо дитина отримала двійку і вчитель-предметник в той же день передав цю двійку, дитина буде не дуже задоволена. Але в той же час вона знає, що приховати від батька, і потім не буде таких ситуацій, що в дитини погані оцінки, семестрова оцінка теж виходить погана і незрозуміло чому. Тобто батьки, вони постійно в курсі справ своєї дитини і можуть десь її і похвалити, десь трішечки сказати про те, що треба підтягнутися. Учнівський електронний щоденник – послуга платна. Гроші на неї дають батьки і самі вчителі. В перспективі, кажуть останні, інформація про успішність ліцеїстів буде надходити на електронні ящики їхніх рідних.